Тож, привіт всім! Зараз ми будемо грати в гру You Are Empty, бо ти порожній, бо ти порожнє місце. І зараз я зроблю завантаження своєї останньої записки. Щастя 10. І зараз воно буде завантажуватись. І ми продовжуємо нашу подорож. Знову таки, фабрика якась. І повідомлення про те, що у Твіксена 67 кісточок. Ну, більше, ніж і у електрика, і у об'єкта 01, і, ну, і все. Ну, і зараз ми будемо грати далі. І чогось воно стало. Я вже забув, на чому я там закінчив. Я маю на увазі не про своє речення, а у самій грі. Так, ага, згадав, так. Так, я зараз, вибачайте, зроблю собі гучність більше з 15 до 40. Та ні, не 40, треба більше, треба 55 зробити, бо я ж зменшив гучність самої гри, аби вам було чутно мій голос. Так. Я ж тут був. Чи не був? Так, мені потрібно туди. Так. Стриває на 22%, а потім стало 97%. Це нормально? Збільшимо виробництво електроенергії. Ну, звичайно. Хто? Це той стрілок, цвяхомет. Зільємо ударні... Що? Там написано щось. Не буду читати, бо нема часу. Було щось чутно, якась вежа, не зрозуміло для чого. Він там, падлюка, я тебе... Що це було? Я щось чув. Набої для моєї улюбленої гвинтівкою. Для ближніх дистанцій. Роблю збереження, бо відчуваю, що щось таки тут буде не дуже хороше. Ми будемо на чомусь їхати. О, ти згубив зброю свою. А що у нас тут? Нема нічого? Нема нічого. Так. Дідок! О, Боже мій, це не... Я не встиг. Це якісь хлопці, горобці, якісь шахтарі. Ну, вони не шахтарі. Не шахтарі, вони кують залізо, чи щось там роблять, я не знаю. Я не знаю. Так, ну давай, завантажуйся вже швидше, бо... Я тут засну. Беремо. Звідкиля вони взялися. Так, давайте зараз... Угу, тут файне місце. Аби втікти від них. Швидко! Ах.
Так. О, Бог ты мой. Буваєш таке? Буваєш таке, кажу. Пляшка. Нема нічого, залишмо на потім. Так. Так, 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 так. Ось, бачу тебе. Так, де, де? 8. Перезарядимо. І у макітру не поцілив. Все. Спи. Буду це берегти на всяк випадок. Цю зброю. Вона дуже хороша. Тут треба... Так. Там нічого нема. Знову. Це оці літаючі бабуїни. Ні, помилився. Воно ж не зайде сюди, правильно? Воно йде сюди. Воно. Ні. Буде використовувати оці набої. Цвяху точніше. Так. Одною твариною менше. Добре, йдемо далі. Так, так, так. Чергові двері, тут нема нічого. Що у нас далі? Солдати. Солдати. Але звідки я палять? Зверху. Або я бачив звідки саме. Ні. Та звідки ж? Хай тобі грець, та не бачу я. Так, тепер підемо, повернемося за нашими пляшечками, аби не було сенсу вже туди повертатися назад. Тут, як ви бачите, дороги назад нема. Шляху нема. Дороги нема. Так, і ще одна тут чи десь. Ні, не тут. Тут нема, тут. Навіть січ йде дорога, шлях. Значить, десь там... Ні, я залишу це відчиненим, аби бачити, що я тут все взяв. Так, і ще тут пляшечка. Добре. 83% здоров'я – це дуже гарний показник. Так, і тепер ми йдемо далі. Тут залишаємо пляшку на... Нагальні потреби. Зараз нам вони не, ці пляшки не потрібні поки що. Тут ще пляшка.
Ось ми бачимо роки. Ну, роки, про які описується нова п'ятирічка, п'ятирічка великої забудівлі чи великого будівництва. Передової техніки оволодівай шикарно. Ну, насправді там було написано добре, чудово, файно. Ану, стривайте. А хіба туди нема шляху до тієї будки? Напевно є, але драбини я не бачу. Драбини. Нема драбини, я її не бачу, чи я то осліп, чи її дійсно нема. Ну добре, давайте хіба що візьмемо ту пляшку, аби не повертатися вже. Багато не топити, не шкандибати багато часу. Бачите, там є так сходи є, але туди дороги нема. Поки що. Тут віконця можуть по нас палити вони. Так, і тут я відчуваю, зараз буде. Так. І що це нам дає? Зараз я туди стрибну і все. Тут треба текстурку підправити. Так, це ламається? Ні. Скоріше за все, треба зістрибувати вниз, правильно? І прикриття моє буде тут. О, макітру. Ти ще не спиш? Пізня година. Часу ліжечко. Так, тут. Чи він. Ні, він залишив для мене свій артефакт корисний. А, звідси він нашмаляв. А я питав, звідки вона нашмаля? Звідси. Так, йдемо далі. Так. Будеш майстром йодою. Такий зелений, як. Так. Іде завантаження, модель. Ну, звичайно. Та я бачу, та я бачу. Файно вийшло в нас. Здоров'я на максимумі. І ми йдемо далі. Так. Тут я чую гучні звуки, тому я сам став гучнішим. Тут завал стався. Ми такі жирні, напевно, що воно зламалося. І тут я відчуваю, буде намисто з нових ворогів чи. 1 травня, Всеросійський суботник. Файно. Файно грайте. Так. Направо підеш, наліво підеш, наліво. Зараз хтось вийде. Та тут нема нічого. А нічогісінько тут нема. Але. Ні, тут теж, скоріш за все, нічого не буде цікавого творитися. Тут чисто так для цікавості я сюди забрів. Собака. Там собака я бачив. Спи вже.
Так. І далі у нас солдат. А просто солдата таку зброю, бо... Бо це чесно. Але де ж він? Солдате! А де ж він? У будівлі чи де? Так, кулі. А де ж він? А, вони його згризли, бачите? Ну, файні собачки, тепер я вас люблю. Правильно кажуть, собака кращий товариш людини. Воу, воу, воу! Полегше! Нема з... Лайно не збили. Покоцала. І зараз я на нулях. Тому мені потрібна горілка. Спиртяка. Ну добре, давайте йдемо далі. Треба одразу завести набої до складу. І взяти оцю. Так, ще давайте подивимося. Тут все файно, оце може мене врятувати. Хто? О, ні, тебе я не люблю. Коли здоров'я на нулях, то бачите, тут кожний ворог, він під свою тактику. Ну, я маю на увазі, треба застосовувати окрему тактику. Для цих... Та що ж це таке? Нема взагалі в мене... Я звик до певних клавіш, а тут немає їх набоїв. Будь обачним. Чи... Ну... Очі свої тримай відкритими ширше. Якось це можна так і трактувати. Трактувати трактором. Так. Комуністична партія Радянського Союзу. Так, там ми були. Зачинено, як зброя стоїть, як у музеї. Тут нас можуть шмаляти зверху. До речі, ви бачите, що це не малюнок, а це окрема модель. Ви бачите, що воно не намальовано, як така пласка текстура, а це модель решітки. Це круто. Стріля. А що це? А, мені здалося, що це у нього щось стирчить з ока. Але, ну що здалося. Йдемо далі, там стрілок з цвяхометом, так? Але де воно? О, пляшечка, вона мені потрібна. Вкрай потрібна, причому. І він себе змарнував. Так. Добуток. Так, це я все бачив, це я то бачив. Так, якийсь штурвал. Ну, тобто не штурвал, а... Ну, зрозуміли. Перемикач. І все загалом зараз будемо... Збільшимо добуток і переробку нафти. Ну і все, я готовий.
його перемикати. І зупинилося воно, я бачу, і тепер ми можемо спокійно переправитися туди. Не стріляйте, хлопці, я свій. Я вже задубався це повторювати. О, ну от архітектура дуже файна в цій грі, от за що я її люблю. Рівні дуже цікаві. Так, закінчується у мене набої. Верніше, цвях, і сказати, закінчується ось цьому цвяху Метті. Так, йдемо далі. Оу! Нема нікого. Знову цей дурень. Я впізнав. А де? Чи мені здалося, що там хтось броде? Та ні, здалося. І я чую ці звуки, там він не один. Він один плюс один. А може навіть не один, а плюс два. Так, тут на мене працюють ці шафи, ці полички. Я скористувався його часом на перезарядку. І тепер я у комірці якогось бухуна. Хто бухав тут без перестану, бо аж три пляшки з вином. Знову ж таки, до речі, я це тільки побачу, що це ж фріц, так? Деревенник. Деревенько. Угу. Плани, у всіх у вас плани. Були. Всіх були файні плани, які завершились. Це я бачив. Не жбурляйте мене камінням, я просто таки йду до себе додому. До себе додому. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дідок. Ні-ні-ні-ні-ні. Він в цій ушанці як фріз. Ну таких у них шоломи такі у них були. Так. Хьюго Босс. Оу. Покоцав мене своїм шмарклютінням. Нема нічого. Це ті літаючі. Цікаво, а вони у приміщення зайдуть за мною? От подлюка, це йшло. Ну де ти там, га? Я тебе зачекався вже. Де ти, хлопче? Чи не зверху, га? Не бачу зверху. Де ж воно, га? Чутно, але не бачу. О, яка будівля знайома. О, мені дзвонять. Зачекайте. І ми продовжуємо грати в You Are Empty, тобто ти порожній. О, вибачте, я подумав, що я заново серію записую нову. Так. Уже звичка, вже стає звичкою. Так, ось воно. Ось воно. Отримав свинцю. Невідомий. А, я здогадуюсь, як твоє обличчя виглядає, так як і цих бовдерів із цвяхометами. Ну добре, маємо те, що маємо. 27% здоров'я, і все ж таки ми йдемо до мети.
Чи до якої мети я гадки не маю, до якої мети не відчиняються, так, але так. Так, що це таке? А, здалося, щось там щось є цікаве, але нема нічого цікавого насправді. Мені потрібна пляшка. Стрілок, де? Де? Там? Зроби ПЗ. Вона стріляє одиночними. Одиночними цими пострілами. Так. Тому треба бути вкрай обережним. Так. Тут нема нічого. Так. Йдемо далі. Пляшки. Щось я взяв. А. Нема нічого. То зачиняємо. Військові. Чи вони з ними заодно, чи де вони? Всіх вбив. Так, я бачу тебе. Ні, це мені дуже не хочеться використовувати. Так. Прямо по цілу у голову, їх там двоє. Помри. І ти помер. Дуже добре. Так. Такі автомати, як у Alone in the Dark 2. Є така гра. Так. Бачимо перемикач. Так, перед тим, як викатувати транспорт, перевірте поворотну яму. Головний механік. Записки Слендера. Ну, тобто, ну, записка просто сказав, записка. Боцмана. З'явись! З'явись і зникни! Ну давай же, зникни з мого поля зору. Бачу набої, чи то не набої, це якась батарейка, як у Думі. Хіба що вона нагадує просто якусь деталь, а не батарейку. Скоріше за всього, це якась деталь до цієї електрострумової зброї. Струмостріл. Ось. Струмомет. Струмостріл. Так. Ми бачимо небезпеку, бачу. Небезпеку. Відчуваю небезпеку. Буде багато стрілків там. Що ж це таке? Я дуже налаштований на це не дуже позитивно. Тому я шукаю прикриття. А загалом давайте на цій хвилині завершимо цю серію і побачимо, що нас чекає у наступній. Саме з цього приводу я роблю збереження номер 19. І побачимо з вами у наступній серії. Хай щастить, бувайте!